квітні поточного року була чергова загроза зупинки комбінату. Ми розуміли, що закінчується виконання додаткової угоди, точніше угоди, укладеної в 2019 році на поставку 1000 тонн урано-оксидного концентрату до НЕК «Енергоатому». В цей період комбінат отримав гроші та був залишок ще не поставленого урано-оксидного концентрату. Це призводило до того, що комбінат мав зупинятися і не мав обігових коштів для продовження своєї роботи. Своєчасне повідомлення про кризову ситуацію, скажімо так, до органу управління призвело до того, що була зібрана декілька нарад за участю Міністерства енергетики, Міністерства економіки, де були присутні НЕК «Енергоатом» та також ДП «СКЗК» та представники Кабінету міністрів. На цій нараді на виконання рішення РНБО, яке затвердив президент в січні цього року, було укладено додаткову угоду з НЕК «Енергоатомом» на терміном на 3 місяці, за які повинні були Міністерство енергетики, Міністерство економіки розробити і затвердити документи щодо фінансової стабілізації ДП «СКЗК». Цю угоду, яка зараз триває і діє, зі свого боку НЕК виконав в повному обсязі, ми отримали необхідні гроші там в обсягах 600 мільйонів і продовжуємо виконання зі свого боку. Ми поставили своєчасно 2 партії урано-оксидного концентрату і знаходимося на завершенні виконання 3-ї партії урано-оксидного концентрату. Враховуючи те, що ці 3 місяці комбінат відпрацював як належне, що називається, як годинник, і виконав своєчасно 1-2 партію. Проте ця угода не вирішила єдине питання, не вирішила покриття дефіциту бюджету комбінату. Тобто ми працювали в умовах, коли нам заходило 200 мільйонів, за умови того, що для повноцінної роботи є потреба в надходженнях 300 мільйонів гривень. Було сподівання на те, що за ці 3 місяці ми зможемо отримати державну підтримку, тобто з державного бюджету зайдуть кошти на покриття виплати заробітної плати. Цього на цей момент ще не сталося. Угода підходить до свого завершення, потрібно переходити на виконання там 4-ї, точніше наступної партії. Проте аванс 3-ї партії був фактично виплачений в червні місяці майже в обсязі 70% на повну виплату заробітної плати за попередні місяці. В свою чергу це призвело до того, що достатності грошей для забезпечення виконання виробничої програми в нас не було. Комбінат так чи інакше зустрівся з тим, що ми не змогли своєчасно і в повному обсязі виконати 3-ю партію. Враховуючи те, що органу управління потрібен виявився додатковий час в зв'язку зі зміною міністра енергетики, я це так собі, скажімо так, пов'язую, що була кадрова зміна, потрібен був додатковий час для того, щоб люди змогли прийняти відповідні рішення щодо державної підтримки комбінату. На цей час розглядається питання державної підтримки, проте нами, як керівниками комбінату, було вжито заходів для того, щоб не зупинити виробництво. Ми провели ряд переговорів з керівниками НЕК «Енергоатому», підписали угоду, другу додаткову угоду до діючого договору 2019 року. Проте ця угода в базовій версії не передбачала надходження наступних авансів без виконання 3-ї партії, поставки 3-ї партії урано-оксидного концентрату. Ця ситуація неминуче призводила до зупинки комбінату. Провели додаткові переговори, розуміння керівництва НЕК було повним в цьому питанні, тому ми підписали зміни до цієї угоди і змінили порядок постачання та розрахунків за наступні партії урано-оксидного концентрату. Таким чином ми змогли розбити 3-ю партію на, скажімо, менші частини. В свою чергу вже було передано і в НЕК «Енергоатом» 25 тонн урано-оксидного концентрату з загального обсягу 57 тонн. Ці гроші зайшли на комбінат, частково була виплачена заробітна плата вже за червень місяць. Протягом цього періоду комбінат «Гідрометеорологічний завод» зміг виготовити ще 17 тонн концентрату, які зараз є передані
в НЕК «Енергоатом». Вони підписують документи, на наступному тижні очікуємо додаткові транші, які дозволять закрити заробітну плату за червень місяць. За червень місяць, так. Це є така ситуація станом на сьогодні. Чому у нас постійно виникає бюджет, точніше дефіцит бюджету? Повертаємося в 2018 рік, в якому НКРЕКП шляхом, скажімо, регулювання тарифу на електроенергію втрутилося в ціноутворення між НАЕК «Енергоатомом» і ДП «СінГЗК». Їхній вплив полягав в тому, щоб НАЕК «Енергоатом» купляв у ДП «СінГЗК» урановоакцинний концентрат за світовими цінами. Як нам відомо, після аварії на Фукусімі світові ціни досить суттєво впали. Із рівня там майже 280 доларів за кілограм урановоакцинного концентрату до рівня 75 доларів за 1 кілограм. Наша собівартість, яка визначена червоною книгою МАГАТЕ, визначає, що родовища України мають середню собівартість видобутку урановоакцинного концентрату в межах від 130 до 280 доларів США. Така собівартість не дозволяє, точніше ціна, яку нам встановили на рівні 75 доларів, не дозволяє покривати повні потреби по собівартості. Це створює певний дефіцит бюджету, який проявляється в тому, що підприємство нарощує борги, втрачає обігові кошти, і зараз, в принципі, це ситуація, яку потрібно вирішувати. Вирішення цієї проблеми. Декілька шляхів існує. Насправді, для того, щоб саме зараз покрити дефіцит бюджету, розглядається питання щодо виділення з бюджету 200 мільйонів гривень, які дозволять якраз на наступний там місяць-два повністю піти в графік і забезпечити своєчасну і повноцінну виплату заробітної плати, стабілізувати виробничу діяльність комбінату, тому що якраз цих 100 мільйонів гривень не вистачає в кожному періоді виробничому. Проте, коли це станеться, я не можу, не володію інформацією, коли це може відбутися, але я знаю, що до органу управління в особі міністра енергетики докладає досить багато зусиль для того, щоб це було реалізовано. І я передбачаю, що можливо виділення вчора Кабінетом міністрів 390 мільйонів, здається, виділили на виплату заробітних плат шахтарів вугільних шахт. В свою чергу ці гроші заходять в розпорядження Міністерства енергетики. Міністерство енергетики, за моєю інформацією, може вжити заходів щодо перерозподілу цих коштів якраз частково на користь ДП «СінГЗК». Це поки що інформація, ну скажімо так, оперативна, не офіційна. Проте, як можна ще вирішити питання? Я, проаналізувавши декілька документів, можу заявити, що зараз зробив декілька звернень. Попередньо це було зроблено до міністра, який був виконуючим обов'язків в січні місяці, проте там цей документ не знайшов підтримку. Документ щодо ціноутворення. У нас є ситуація, коли працює державне підприємство, воно має статус стратегічно важливого для енергетичної безпеки держави. Воно внесено в список підприємств, які не підлягають приватизації. Проте кінцевий продукт, який він виробляє, як виявляється, не має жодного стратегічного значення для в кінці кінців для держави, тому що якраз питання ціноутворення і вартості цього продукту не відрегульовано взагалі. Тобто воно може бути збитковим, може бути нерентабельним, і на це ніяких немає, скажімо, запобіжників для того, щоб забезпечити саме видобуток і виготовлення урановоакцинного концентрату в Україні. Що можна зробити, що потрібно зробити, і ми зробили відповідні звернення і в Міністерство енергетики, зараз написали листа до РНБО, про те, що необхідно постановою Кабінету міністрів віднести урановооксидний концентрат до переліку товарів, на які розповсюджується державне регулювання цін. Наступним кроком Міністерство економіки уповноважити на встановлення рентабельної економічно обґрунтованої ціни, яка дозволить покривати витрати на видобуток урановоксидного концентрату в Україні. Цей механізм дозволить мати рентабельну ціну, за яку продавати урановоксидний концентрат, та стабілізувати фінансову модель комбінату, тобто збалансувати витрати з надходженнями грошей. Така модель буде дійсно працювати як дієвий, стабільний механізм на довгі роки і забезпечить фактично нормальну роботу комбінату. Це, скажімо так, один із варіантів.
Додатковий варіант, який є, я бачу, ви про нього знаєте, ви теж розглядаєте його як нормально, як, скажімо, варіант виходу з кризи. Це дійсно те, що зараз, розглядається і входить, скажімо, погодження профільних міністерств для потім винесення на Кабінет міністрів. Це дійсно передача прав управління, передача повноважень органу управління до державної компанії НЕК «Енергоатом». Це передбачає, що НЕК «Енергоатом» зможе вивчати і фінансову модель комбінату і впливати дещо на його роботу. Як орган управління, я передбачаю, що він однозначно зможе зрозуміти, в чому є проблематика і фінансова криза комбінату, тобто недостатня ціна для покриття витрат на виробництво цього комбінату, і теж повинен бути вжити заходів щодо підняття ціни на кінцевий продукт комбінату. Бо інакших варіантів, скажімо, уникнення збитків та повноцінного функціонування комбінату в економіці, в принципі, не передбачено. Ціна має бути рентабельною, і рентабельність має забезпечувати, в тому числі, і покриття збитків минулих періодів, які комбінат накопичив з 2019 року, досить великий об'єм грошового виразу. Станом на сьогодні ситуація є така. Тобто заходи вживаються, ми з грошей, які будуть надходити на наступному тижні, бачимо, що ми закриваємо повністю заборгованість за червень місяць, проте дуже непокоїть ситуація, яка зараз є на шахтах і яка призводить до того, що шахти не працюють в той час, як ми отримуємо аванси. Комбінат продовжує виробляти третю партію, я маю на увазі гідрометалургійний завод, виготовляє третю партію ураноксидного концентрату, в той час, як шахти повинні були переступити вже до видобутку руди під четверту партію. Ця ситуація дійсно дуже занепокоює. І я, маючи нагоду, звертаюся дійсно до шахтарів, що для того, щоб комбінат не занепастити, не позбавити його наступних можливостей отримати гроші, бо в економіці ми, продаючи свій товар, ми маємо надходження грошей в бюджет комбінату. І ці гроші можемо розподіляти як на виробничу програму, так і на виплату заробітної плати. Якщо у нас не буде що продавати в наступному періоді, ми будемо змушені зупинятися. І це призведе до чергових затримок у виплаті заробітної плати. А ви знаєте, яка зарплата у робочих? Ну, скажіть, яка зарплата у робочих середньо? А? Яка професія? Ну, машиніст конвейера 5-го розряду, примерно. Що зарплату я не скажу? Скільки? Я не скажу, не знаю. А я вам можу сказати, ви ж ще її уменьшаєте, ви ж зараз убираєте особо вредні умови труда, ви ж уменьшаєте. Тобто ви собі повисили на 20% зарплату оклад, який у вас був високий. А нам убрали з премії, добавили його, короче, в оклад. Зробили нам 7 тисяч гривень на оклад. Якщо щось відбувається в цьому колективі і в цьому підприємстві, воно відбувається за рахунок якихось, скажімо, регламентів або документів, які на це впливають. Якщо зараз відбувається атестація робочих місць, вона відбувається відповідно до вимог якихось документів. Ви заінтересовані взагалі в сохраненні робочих колективів, робочого колективу? Або ви взагалі не заінтересовані? Хто буде працювати? За 8 тысяч гривен никто не будет работать. Все люди у вас уходят. Вы же себе повышаете зарплату, у вас 30 тысяч оклад, а у рабочих 8 тысяч. У вас оклады больше, чем у президента Украины. Как такое может быть? Как может быть у вас зарплаты? Господи, подождите, дайте я вам спрошу вас. У вас оклады в этом, в управлении, больше, чем у президента Украины и у премьер-министра. Как такое может быть в убыточном госпредприятии? Объясните мне. Вы себе премии выписываете годовые, квартальные. Мы не получаем премию, там 2-3 месяца не получаем, а вы себе закрываете за полгода, за год премии закрываете. Как такое может быть? Серьезные премии. Как может быть? По 100 тысяч вы себе закрываете премии в убыточном предприятии. Как такое может быть? По 7 тысяч люди получают. Це ваші домыслы. В смысле домыслы? Там фейсбуки выложили все ваши классы. 10 тысяч долларов, а я получаю 10 тысяч гривень. Так вы будете меньше получать. 10 тысяч долларов ты получаешь, тогда оклад. Только что подвищаете, вы рассказываете, не маючи. Це інформація. У нас підвищення заробітної плати не відбувається за моєї каденції. Не відбувається. На жаль, і це прикро. А у вас відбулося?
В управлении відбулося повищення? В управлінні не піднімали заробітку. В смислі? 20% підняли. Оклади підняли на 20%, ви що? Покажіть нам оклади, будь ласка, ваші. Як і на всьому конкретно. А ви взагалі можете взяти мікрофон, щоб вас всі люди слухали? Як би він був. Так у вас... Дивіться. В управлінні, і в управлінні, і в комбінаті відбулося збільшення за рахунок переведення частини премії в тариф. Это вы рабочим так сделали, а вы себе подняли просто с окладом 20%. Вы в управлении кого-то сократили, у вас вообще текучесть есть в управлении? Скажите. Там вот таких зарплатах какая-то. Вы вообще можете какие-то сведения предоставить, какая у вас текучесть по рабочим местам и по управлению? Можете предоставить? Приняли управление. При чем здесь запрос? Вы сейчас можете какие-то цифры сказать? У вас здесь 200 человек сидит. Я вам скажу так, у меня есть папка работа с кадром, где я принимаю на работу и звольняю папками, розумієте? У мене за тиждень декілька папок. Послухайте, що за останні три роки зарплата не змінилася. Так от, 2.5 роки назад комісія по колективному договору, він правду сказав, це комісіонна приймається, прийняла оклади і тарифи, які взагалі не в'яжуться з якоюсь соціальною справедливістю. Хоть было декларировано 40%, все помнят, да, рабочие получили на 40%, все остальные, как вы говорите, в разы. Вниз ушли. И до сих пор, 2.5 года, нам обещали, это на 3 месяца мы проверим этот вопрос, как он получится. Вот гемзовцы 2.5 года бьются за... чтобы привести тарифы и оклады к социально справедливым расценкам, которые есть в отраслевом соглашении. Мы эти питання можемо переглядати спільно, бо ваша роль в цьому питанні, вона буде радикальна, я скажу так. Ви заперечите, нічого не зміниться. Ви підтримаєте, воно може змінитися. Ви, яка там профспілка, впливаєте на цей процес. Тому, якщо є у вас ці питання, приходьте з ініціативою, будемо ці ініціативи розглядати. Уточнююче питання таке, до вас і до головного інженера в першу чергу, як голови атестаційної комісії, чи заінтересована взагалі адміністрація в тому, щоб пільги ці все ж таки зберегти? Тому що рівень заробітної плати працівника МЗ... ну я не закінчив. За результатами атестації, я розкажу вам, атестація проводиться декілька етапів. Перший етап – це... підрозділ, наприклад, ГМЗ, у вас є атестаційна комісія. Ця атестаційна комісія визначає вас з керівниками цехів, визначає, які вредні фактори. Лабораторія визначає кількісно, як цей фактор впливає на людину. Вони це оформляють протоколами вимірювання та картою умов праці. В карті умов праці записується. Це атестаційна комісія заводу чи там іншого підрозділу. Записується список перший, наприклад, і які додаткові льготи та компенсацію за вплив цих вредних факторів. На атестаційній комісії в центральній це розглядається. І було зроблено що? Я дуже жалкую, що керівники вам цього не розказали. Присутні на кожній атестації. Після проведення атестації ми запитуємо, є зауваження, є пропозиції, є скарги. Потім атестаційна комісія виявила факт, що певна кількість людей позбуваються цих доплат за роботу в шкідливих умовах праці. Атестаційна комісія підрахувала, скільки чоловік це зроблено по СНІЛ, це зроблено по ремонтно-механічному заводу і це зроблено по автогосподарству. Підрахувала, скільки це персонально осіб вийшло з ініціативою на роботодавця. За рахунок внесення змін в колективний договор залишити ці надбавки. Роботодавець написав листа до Атомпрофспілки з пропозицією провести засідання спільне і на цьому засіданні внести ці зміни до колективного договору. Так, Андрій Сергійович? Так. І це буде зроблено найближчим часом.
Я сегодня приехал к вам сюда для того, чтобы послушать с ваших уст, какие есть проблемы. Потому что те, которые мы обсуждаем с Матовым Валерием Алексеевичем, с генеральным директором ГУ, они мне известны. Депутаты наши поддерживают ВАЗГОК. Мы обращаемся с вернениями к президенту. Мы обращаемся к нашему народному депутату с тем, чтобы те решения, которые готовятся, все-таки принимались, а не заканчивались пустотой какой-то, которую вы видите сегодня. И будто буквально вчера могло или позавчера решиться, но не решилось. По каким-то причинам. Мы участвуем сколько можем депутатскими обращениями. Мы участвуем своими звонками, поддержкой. Мы делаем это не просто так. Все вы жители города Желтые Воды. Вы работаете на градообразующем предприятии. И для меня, как для городского головы, крайне важно поступление денег с налогов, с вашей заработной платы. Поэтому я за это переживаю не меньше вашего. Почему? Потому что за вами в очереди стоят учителя, больницы, социальная сфера вся, коммунальные все работы, которые мы делаем для жителей нашего города. Это все взаимосвязано. Все, что я сегодня услышал, честно вам говорю. Есть вопросы. Самая большая болезнь нашего времени – это отсутствие коммуникации. Я сегодня слышу то, что вы говорите. Я со своими работниками выконкома, да, предприятие такого там, где я раньше работал. Мы постоянно встречались, постоянно у меня двери кабинета открыты. Так не должно быть, что у вас накопилось такое количество вопросов. Для того, чтобы Выставить свою позицию, как я вижу эту ситуацию. Она абсолютно совпадает с мнением большинства из вас. Не может быть ничего другого. Вы работаете на одного заказчика, у вас один покупатель. У вас их нету много. Это на Экоэнергоатом. Эта система должна быть... Это слепому видно, что эта система должна быть едина. Я лично глубоко уверен, что это единственный выход из ситуации. Все другое – это фантазии, ничего другого не будет. Только в системе с этим предприятием вы можете балансировать, а не сидеть на вот этом коротком поводке, я другого слова не подберу, да, эти 200 миллионов, потому что вам по-любому нужна заработная плата, это совершенно однозначно. Предприятию нужны оборотные средства, и вы это тоже понимаете. И вот все понимают, но сделать ничего не могут, потому что эта сумма не позволяет вам. Все остальные вопросы, которые вы задаете, они правильные. Это ваши внутренние вопросы, это вопросы, то, с чего я начал. Вопросы коммуникации с руководством. Вы должны проговаривать это все не на митинге. Вимоги от администрации комбінату. Перше, вжити всіх заходів щодо прискорення процедури передачі проекта постанови на розгляд Кабінету міністрів для його прийняття. Это то, что я вам о чем говорил. То, что этот проект сейчас ходит по министерствам на согласование. Если он будет согласованный до понедельника, то есть большая вероятность, что он будет вынесен на порядок денный Кабинета министров. И он там, если будет рассматриваться, есть вероятность, что он будет принятый. Второе. Продовжувати та активізувати переговорну роботу з Екоенергоатом, Міністерством енергетики щодо скорішого включення механізму переходу під управління Екоенергоатом, вирішення питань ціноутворення на продукцію комбінату. То понятно, що після першого, звісно, йде вторим ходом і второй вопрос. Третє. Беззаперечно дотримуватися вимог законодавства та колективного договору щодо своєчасної та повної виплати заробітної плати та її підвищення своєчасної виплати відпускних. Перерахування правкому коштів на культуру. Это я вам озвучил, что когда будет стоять вопрос о повышении, в первую очередь он будет рассматриваться дифференцированно, с подтягиванием первой и второй категории. Этот вопрос будет решаться и обсуждаться в любом случае. Этот вопрос будет в любом случае решаться и обсуждаться на комиссии по принятию коллективного договора. Она двухсторонняя. 12 человек представителей со стороны администрации, 12 представителей со стороны профспилки. Без нашего согласия никто, где, что, как говорится, просто тупо повышение на 20% этого не будет. Все будет согласовываться и решаться на этой комиссии. Перерахування правкому коштів на культурно-масову та оздоровчу роботу. То, що зараз у нас приостановлено, опять же, із-за відсутствия тих денег, которые есть на комбінаті, которых не хватает ні на производство, ні на заробітну плату. Наш вищитель. Это не тот вопрос. Каждый месяц.
відновлення соціальних виплат, повернення заборгованості з них. Это то, что мы уже неоднократно, я сделал обращение, мы с Антоном Николаевичем обсуждали, это те задолженность, та задолженность по прошлому году, которая осталась за комбинатом. Поглибление социального диалога между профспілкою и администрацией. То, о чем мы уже, в принципе, тут звучало, что идти на контакт, решать совместно вопросы. Чтобы те проблемы, которые знаем мы доносили до администрации. Администрация при этом приходила к народу и, допустим, с правкомом, и более тесно общались и вырешивали те проблемы, которые у нас есть на подразделении. Ну и, как уже тоже говорилось, о озвучении тех событий, которые происходят, значит, своечасно, до полного информирования трудовых коллективов про ситуацию на предприятии и заходы, что выходу с кризы. То есть, о чем мы говорили, своевременно и информация из первых уст. Антон Николаевич сказал, что есть сайт, на котором периодически выкладывается на Фейсбуке, где периодически выкладывается информация. В последнее время она стала появляться чаще и в большем объеме. Буквально за последние два дня там 3 или 4 информации было. Ну и проінформувати владні компетентні органи про ці вимоги, що вирішили для вирішення проблеми комбінату. Тобто ті вимоги, які ми сьогодні тут озвучили і передаємо їх адміністрації, щоб вони ці вимоги озвучували на більш високому рівні компетентних і власних органів. Будь ласка.